Унікальну реліквію представили у Львові. Частину поясу Пресвятої Богородиці виставили у церкві Святого Юра. Вважається, що саме цей атрибут володіє цілющими властивостями, а молитва біля нього допоможе налагодити духовне та побутове життя. Реліквію на власні очі вже встигли побачити наші журналісти. Тетяна раніше ніколи не бачила цієї реліквії, але багато чула, зокрема від інших прохожан. І ось частину поясу Пресвятої Богородиці виклали у самісінькому центрі храму Святого Юра. На честь відзначення пам'яті положення цієї реліквії ще у стародавні часи. Я не знаю, такого багато сказати вам. Знаю, що вони привезли оригінальну частинку, що була підперезана Матінка Божа. Не знаю, так приходять люди, зцілюються, кажуть, коло нього допомагає. Перша згадка про цілющі властивості цього поясу датується 10 століттям, за часи правління імператора Лева VI філософа. Його дружина Зоя була дуже хвора, і жоден лікар не міг їй допомогти. Тоді, за легендою, після довгих молитов їй явився Божий образ зі словами, що зцілитися вона зможе, якщо на неї покладуть пояс Пресвятої Богородиці. Для цього імператор повіз дружину у Царгород, де у ковчегу зберігалася реліквія. І коли вона притулилася до в цього поясу, в цю ж мить, в чудесний спосіб, вона вилікувалась і одужала. Це є підтверджено. І, власне, в цей момент в цілому світі про це чудо рознеслось, ця новина. І багато людей, які прибігали і притулялися з різними хворобами, з різними проблемами, з різними проханнями про допомогу до Пречистої Діви Марії, про її заступництво отримували. Після цього пояс розділили по частинкам і передали храмам по всьому світу. Близько 8 років тому з дозволу Рима її передали на зберігання і в собор Святого Юра. Тут насправді він є вміщений під склом, так, законсервований, зарезервований, так, власне, в цьому склі, де є, власне, ця частинка, маленька частинка, вона є вшита, власне, в більший можливий прообраз поясу, так, але, власне, ця маленька частинка є зашита, і це також є підтверджено, є підтверджуючі документи, коли була передача, власне, цього поясу, цієї реліквії для собору Святого Юра у Львові. Реліквію викладають на таке загальне споглядання щорічно, на честь цієї пам'ятної дати. А весь інший час її зберігають у іншій частині храму, де також прихожани будь-якої миті можуть прийти та попросити у Богородиці зцілення та допомогу, зазначає священнослужитель. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут».